За словами жителів поселення Славне, вогонь поширювався з боку села Баламутівка. Пройшов широкими смугами сухостоєм, знищуючи на своєму шляху дерева, кущі та рослини у полі та на присадибних ділянках. Пожежу гасили власними силами. За словами постраждалої Ніни Вельської, у вогні згоріло 60% площі їхньої ділянки, де росли рідкісні породи дерев та рослин. Загальна площа угідь родини Вельських складає 1,25 гектари. Тут ми вже 7 років чоловіком висаджуємо сад, плодові дерева, жива ізгородь в нас, сосен, берез, дубів. Багато плодових кущів вже приносили нам плоди. Багато клумби, квіти, рідкісні рослини. І все це нас радувало. Ми вкладали сюди і свою фізичну працю. Пожежі тут стаються щороку. Їх встигали швидко погасити власними силами, і вогонь не розповсюджувався далі. Цього року впоратись із займанням не змогли через сильний вітер, каже постраждалий Петро Вельський. Вигоріло, можна сказати, наше все поселення. Якби масштаби дуже великі, так як я бачу, десь приблизно гектарів 50 землі вигоріло, і дерева постраждали, бачите самі як. Які потужні сосни, їм вже більше 11 років, вони тут були посаджені, і йолки, і ялинки, і сосни, і все це згоріло, і, мабуть, вони вже і не відновляться. Старожилами поселення вважається пасічник Юрій Шитий. Він тут господарює 15 років, має 20 бджолиних сімей. Розповідає, 5 вуликів стояли на шляху вогню, одна з бджолиних сімей ледь не загинула під час пожежі. Пустий у ліс, гориля. Порожні вулики згоріли, а так сім'ї цілі, хоча один вулик ледь не згорів. Загорівся, але видно вітер змінився. 10 років вирощував рідкісні породи декоративних та фруктових дерев на своїй ділянці площею 2 гектари Сергій Нагорний. Вогонь знищив більшість рослин та його прихисток – хатину з очерету. Чоловік планував влітку зайнятися пасікою. Тепер, каже, потрібно чекати кілька років, щоб земля відродилася після пожежі. 10 років праці фактично, знаєте, воно пішло. Треба по-новому. Для того, щоб бджоли туди можна було поселити, то щоб їх вітром не здувало. Там обов'язково захист треба, а щоб він піднявся, треба хоча б 5 років. Найменше постраждала від вогню ділянка Андрія Візнюка, де господар вирощував фруктові дерева та відновлював ліс. За його словами, з 2 гектарів вигоріло 30 соток. Велика частина насаджень була втрачена, що це вся наша багаторічна праця за більше ніж 8 років. Основна частина була пошкоджена. Скоріше всього, відновленню не підлягає. Постраждалий внаслідок пожежі Петро Вельський додає. Хочеться насамперед звернутися до людей, які побачать ці сюжети страшні, і якби, щоб думали, коли вони беруть сірники в руки, і що вони можуть зробити, ці сірники, якби, з тими деревами, які доглядалися стільки багато років. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.